що в рамках кримінального провадження за фактом замаху на вбивство було окремо зареєстровано до єдиного реєстру судових розслідувань кримінальне провадження за статтею 137 кримінального кодексу за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, професійних чи службових цим центрам. На даний час там зібрано матеріал всі факти, справи, допити, весь необхідний спектр слідчих дій, назначена експертиза до Харківського інституту експертиз. На даний час воно перебуває на виконання. По висновкам даної експертизи стосовно безпеки життєдіяльності та охорони праці буде вже прийнято рішення по даному провадженню. Більше провадження стосовно комунального заходу у нас не перебуває.